Це і не лише. Ми поговоримо з нашим наступним гостем. Олег Попенко, співголова волонтерського фонду «Довіра людей», також голова спілки споживачів комунальних послуг. З нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас у ефірі. Так, вітаю вас. Отже, яка зараз може бути ситуація із пальним найближчим тижнем? Спостерігаємо зараз дуже великий попит, величезні черги на заправках. Пальне стає дефіцитом в Україні. Чи зможемо ми з цією ситуацією впоратися у найближчий час? Я думаю, ми зможемо впоратись, але при цьому, якщо будуть проведені заходи, ті, які дійсно приведуть до того, що пальне буде безперебійно постачатись в Україну. Потрібно говорити про те, що не тільки наші постачальники не готові, я маю на увазі наші партнери, їх підприємства, нафтопереробні заводи, вони не готові до масового постачання пального в Україну. Ще не готова наша таможня, яка затримує десятки автомобілів на кордоні. І тільки буквально вчора, наскільки я розумію, вирішилось питання, що вони будуть йти по зеленому коридору. Питань дуже ще багато. Питання в тому, щоб нафтопереробні заводи в тій же Румунії, тій же Польщі, вони були готові до того, щоб надати українським авто зелений коридор, щоб вони могли безперебійно заправлятись і довозити пальне в Україну. Я думаю, ми витримаємо і вирішимо цю проблему, і там, думаю, 5-7 днів, і ситуація буде вже найкраща. Ну і теж дуже важливе питання щодо вартості пального на тих самих АЗС. Воно, очевидь, буде підвищуватися. Ця вартість, наскільки вона може бути підвищена? Ну, для розуміння, сьогодні пальне в Європі, воно трошки менше, там, 2 євро, воно складає в середньому, там, 55-60 гривень. Тому, якщо ми купуємо пальне в Європі, а вже на сьогодні деякі наші власники АЗС змушені купувати пальне навіть в Німеччині, то при тому ми змушені будемо говорити про те, що пальне подорожчає, і в середньому воно так і буде коштувати десь 50-55 гривень, можливо, навіть 60. Це наші реалії, і ми вже нікуди не дінемось. Ніхто не зможе компенсувати різницю вартості пального, яке було там ще місяць тому. Це реалії сьогодення. А чи вистачить на всіх пального? Чи зменшаться черги? А я думаю, що потрохи вони будуть зменшуватись. Я не гарантую, що, наприклад, через тиждень черг не буде взагалі. Вони будуть трохи зменшуватись, трошки буде збільшуватись кількість пального, буде збільшуватись обсяг відпускаємого пального. Від черга вона формується не від того, що там людина хоче чи не хоче. Да? Вона формується від того, що вона заправляється дуже мало. Вона змушена там заправитись 10-15 літрів, вона виїздила день, і вона змушена другий раз ставати в чергу. Як тільки ситуація зміниться, обсяг пального на АЗС збільшиться, і відразу і черги почнуть зменшуватись. Ну і також ціна пального – це дуже важлива складова взагалі вартості товарів інших. Чи буде також стрибок цін на інші товари споживчі через це? Це важливе питання. Дійсно, для більшості товарів пальне – це все-таки складова собівартості. І чи будуть дорожчати товари? Вони вже потрохи дорожчують. І це реалії знову ж таки. Деякі товари ми змушені, знову ж, ми втратили власних виробників, змушені їх завозити з той же Польщі, Румунії, Болгарії. Величезні витрати йдуть українського бюджету на війну з російським агресором. Тому потрохи товари будуть все ж таки зростати. Я не думаю, що це буде катастрофічне зростання, але все ж таки нас буде очікувати поступове зростання товарів, ну, більшості товарів, в першу чергу продуктової бази, те, що на зараз вкрай необхідно. Так, це було очевидно, що через війну неминучі втрати, і в тому числі зростання продуктів, то ну, теж сюди стосується. Пане Олеже, а от якщо все-таки повернутися також до питання європейської вартості цін, не лише на пальне, зараз дуже широко обговорюється питання нафтового ембарго, готується шостий пакет санкцій, а також про газове, ну поки що так готуються до цього.
дискусії проводяться, як там може це вплинути вже в Європі також на ціни на пальне, чи готові в Європі до цих цін, і чи там це теж також може спричинити ось таку кризу? Ну, в Європі зараз це активно обговорюється. Ряд очільників країн, такі як Словаччина, Болгарія, Угорщина, вони, Німеччина, вони заявляють, що санкції проти Росії шостого пакету вони можуть привести до серйозної енергетичної кризи. І в Німеччині вже на цю тему навіть розповсюджили спеціальні листівки, де розписують, що потрібно робити, чим запасатись під час енергетичної кризи. Говориться про те, що введення санкцій проти Росії приведе до того, що ВВП Євросоюзу паде щонайменше на 3%. І це дійсно ситуація жваво обговорюється. А чи буде криза? Ну, якщо казати про нафтове ембарго, яке планується ввести, то я не думаю, що це приведе до величезної енергетичної кризи в Євросоюзі. Чому? Тому що все ж таки нафту ми можуть Євросоюз замістити, і вже другий по обсягу покупець нафти, це Нідерланди, заявили, що вони до кінця року повністю замінять російську нафту і будуть закуповувати в Катару та інших країнах. І, в принципі, я думаю, що питання з нафтою вирішиться. А от питання з газом, воно набагато складніше. Багато політиків прив'язані до постачання газу. Не прив'язані не тільки там постачанням газу власну країну. Це й корупційні схеми. Це величезна кількість громадських організацій, які працювали на Росію, ті ж Німеччині. Всі вони відстоюють інтереси Росії і в першу чергу якраз інтереси «Газпрома», який постачає газ в Європу. Ну, якщо брати наприклад той же Польщі, там чітко видно, що вона працювала останні 8 років. Вони працювали на диверсифікації постачання газу, і на сьогодні вони практично готові до того, щоб відмовитись. Інші країни, на жаль, як і Україна, з НАК «Нафтогазом» не працювали, і на сьогодні більшість з них залежні від постачання російського газу. Так, я повідомляю про те, що також тривога повітряна знову оголошена у Києві. Якщо ви перебуваєте, не зараз дивитесь, перебуваєте в небезпечному місці, будь ласка, прослідуйте в укриття. Попереджали також і наші органи влади про те, що буде дуже небезпечно найближчими днями. Отже, пане Олеже, повертаючись також до наших тем, Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, зокрема, звертався до європейців, казав про те, що зараз це дуже важливо, нафтове ембарго. Це тут навіть не стоїть питання про те, чи вводити, чи ні. А стоїть питання, як це зараз робити. Отже, як це може бути зроблено? Ну, нафтове ембарго, воно чітко прописані механізми впливу і відмови від нафти європейських країн. Більшість країн вже заявили про відмову від закупівлі нафти, в тому числі та ж і Нідерланди, і Італія. І вони кажуть про те, що ми готові відмовитись від російської нафти, просто вона буде заміщена постачанням з інших країн. Є ще питання до російської власності. Ще ж питання в тому, що ряд нафтопереробних заводів в тій же Німеччині, вони належать російським компаніям. І тут потрібно ставити питання не тільки російського ембарго, а й арешт російського майна, конкретно російських нафтопереробних заводів і їх націоналізація там Німеччиною, Чехією, Польщею, для того, щоб зменшити вплив постачання російської нафти, російських бензину, дизпалива на європейські ринки. Також у цьому зверненні, у цій промові, міністр закордонних справ згадав ті країни, які таким своєрідним пільгам можуть бути піддані під час введення цього нафтового ембарго. Там йдеться вже не лише про Угорщину, Словаччину, про яку ми говорили, також про Чехію. Він також зазначив, що ця країна остання якраз і думає, як вийти з цієї ситуації. У Чехії якась інша ситуація склалась, не така, як у Словаччині та в Угорщині. А Словаччина, Угорщина, вони в першу чергу залежні від російського газу. Там не йде мова про нафту, їм простіше з нафтою. А в Чехії знаходиться нафтопереробний завод, і російські, ну, які належать російським компаніям. І тут потрібно думати якраз, яким шляхом зробити
вплоть до націоналізації нафтопереробного заводу і переводу його в державне майно або арештувати і потім згідно репараціям передати його Україні. Так, в Чехії є проблема, це наявність російського нафтопереробного заводу. А тут йдеться також про залежність нафтову в Угорщині, я також розумію, і Словаччина. Саме зараз нафтове ембарго обговорюється в рамках шостого пакету. В рамках шостого пакету йде мова про нафтове ембарго, дійсно. Але якщо казати про Угорщину, про Словаччину, то вони на сьогодні дійсно більшість країн залежать, особливо у Східній Європі, не більшість з них залежать від російської нафти. Але якщо порівнювати залежність від і можливість відмовитись від нафти, можливість відмовитись від газу, це набагато складніше. Нафта може там доставлятись до польських портів, до болгарських, румунських портів, і там вона може яким шляхом там перероблятись на нафтопереробних заводах. Газ, він постачається напряму в країні по газопроводам, і заміщення газу набагато складніше. Тому я думаю, що питання постачання нафти в Євросоюз, воно вирішиться до кінця цього року, а от питання постачання газу, воно буде набагато складніше для більшості країн Європи, які на сьогодні залежні від російського постачання. І тут же Reuters повідомляє про те, що після початку цих обговорень нафтового ембарго почало на це відпаливо зростання цін розпочалося. Наскільки це критично і чи це надовго? Чим це спричинено загалом? Ну, це причина, в першу чергу, нафтовою кризою і взагалі кризою, військовою кризою в Європі. Це обумовлено агресією Російської Федерації, яка розпочала війну проти України. І, по-друге, сьогодні вранці ОПЕК заявили про те, що вони не збігли в зв'язку з підвищенням вартості нафти на світових ринках. Вони не планують підвищувати обсяг видобутку, і тому вони будуть далі дивитись за тим, як буде проходити ситуація з нафтою, як буде зростати, і потім будуть приймати якісь там остаточні рішення. Поки що очікується подальше зростання нафти на світових ринках. Угу. Наскільки це може бути критичним, це зростання? Чи там є певна стеля у таких процесів? Ну, кожна країна, вона закладає бюджет в себе. Той же Євросоюз, він має спільний бюджет, який закладається ціна нафти на слідуючий рік. Так от, в рамках цього діапазону вартості нафти вони і планують бюджетні витрати і все інше. Тому тут питання, скоріш, до кожної країни окремо, наскільки це критично. А з точки зору для України, це критично, тому що буквально 2 місяці назад тому вартість бензину була на рівні там 25, 28, 30 гривень. На сьогодні він продається в діапазоні від 48 до 60 гривень. Для України це досить складно, і я думаю, ми все ж таки витримаємо, але це буде привести і до інфляції, і до зростання цін на продукти і на товари першої необхідності. А чи є розуміння, як можна зменшити ці ціни зараз в світі? Ну, для України вкрай складно це буде зробити. Це можливо тільки оптове постачання. Якщо казати про світ, то це, якщо ми можемо подивитися на вартість ціни в розрізі там минулого року, то кожен період він має як підняття, так і зниження цін. І це впливає в першу чергу на ситуацію на Близькому Сході, коли обмежується постачання нафти, в першу чергу з Близького Сходу. Це впливає там закінчення війни в Україні може вплинути. Відновлення роботи Кременчуцького нафтопереробного заводу, що вкрай складно. Можливо, це зміна постачальників бензину. Наприклад, на сьогодні, якщо ми покупаємо це в Євросоюзі, то в розрізі роботи спільної з іншими країнами, наприклад, постачання з інших міст, де бензин та дизпаливо дешевше. Ну, от приблизно так буде виглядати робоча карта нашого Кабміну на найближчі місяці. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, за те.